вітання усім нашим телеглядачам та радіослухачам. Ви дивитеся та слухайте спецпроєкт «Волинь на варті разом до перемоги». І у нас сьогодні є особливий гість, з яким ми поспілкуємося буквально за мить. Отже, з нами на зв'язок вийшов Карл Волох, політаналітик, блогер, бізнесмен. Вітання, пане Карле, слава Україні! Героям слава! Пане Карле, з вами ще по свіжій пам'яті хочемо обговорити новорічне привітання президента Зеленського. Ну, багато було емоцій, можна було прочитати і в соціальних мережах, різні враження, ну, але в основному, та, ну, принаймні мені такі траплялися, що всі були просто в захваті, всі або плакали, або раділи, що, ну, настільки було емоційне це звернення. Як ви сприйняли його і що не так було в цьому зверненні, на вашу думку? Дивіться, я готовий порадіти зразу з усіма, що Зеленський з своєї позиції ще навіть рік тому перестать стріляти, там, домовитися посередині, шукати мир в очах Путіна, росіяни не нападуть, вони теж люди. Ну, можу перерахувати ще чим. А, війна триває, бо вона вигідна Порошенку, це раніше було. І так далі, що від цих гасел він перейшов до реальних якихось таких, що відповідають дійсності, розумінні, з яким екзистенційним ворогом ми маємо справу, наскільки це серйозно, його прагнення знищити Україну як незалежну державу взагалі і тому подібне. Тому, безумовно, я можу втішитися з цього, але це не має, знаєте, якогось такого глобального значення з кількох причин. Причина перша, я вірю справам і не дуже вірю словам. Ну, так же я сформувався. Головне, очевидно, чому я не можу довіряти тим словам, які я щойно почув, я маю на увазі перед Новим роком, це те, що я не почув там оцінки власних дій Зеленського перед війною. Я абсолютно не уявляю собі, я кажу це абсолютно відверто, я не уявляю собі в світі жодного відповідального демократично обраного політика, до речі, і в Україні також, який би міг настільки ганебно проігнорувати присутність 200-тисячного озброєного до зубів російського війська, при тому, що ця країна з нами воює від 2014 року, і попередження наших партнерів і союзників про те, що там дуже серйозно готуються до війни і планують нападати і так далі. Я просто не уявляю іншої людини, яка могла би це проігнорувати, крім Зеленського. Це питання номер один. І питання номер два. Знаєте, для мене, для того, щоб я довіряв людині, якби я почув слова, я помилився, дорогий мій народе, я був занадто оптимістичний, занадто вірив в людяні основи росіян і так далі. Я вас підвів, через це в нас проблеми, але я передивився свої погляди, я гірко жалкую, і наша справа сьогодні перемогти, а потім вже поговоримо про все решта. Якби я це почув, очевидно, я міг би довіряти іншим словам. Оскільки я цього не почув, а це, зрештою, помилка чи злочин, як його там вже хто буде кваліфікувати, це помилка, котра, зрештою, коштувала нам величезних територій, які росіяни захопили без всякого опору, і вона вартувала нам десятків тисяч життів наших людей. І це, ну, це жахлива історія. Не згадати про це. А це ж, він же що він робив? Він же оглядав цей рік. Так от в цьому році був виступ про те, що в нас будуть шашлики там і так далі, і тому подібне. В цьому році він казав, що росіяни не нападуть, вони також люди. То як можна було не згадати про таку абсолютно, ну, стратегічну помилку свою? В мене це не викликає жодної довіри. Я розумію, що сьогодні на хвилі патріотизму певних, ну, чималих успіхів України, особливо
ЗСУ стало приємно піаритися на патріотичній темі. Це я бачу. А от чи наскільки це походить з серця, чи це просто чергова піар-акція, от в мене саме такі побоювання. Пане Карле, ну але дійсно, можливо, варто нагадати, що після минулорічного Нового року, тобто після того, як наступив 2022 рік, пан Зеленський свого часу поїхав на лижі до Буковеля і там зустрічався з Коломойським, ну але зараз багато хто про це або взагалі не пам'ятає, або робить вигляд, що не знає. То на вашу думку, то чи сам змінився Зеленський з того часу? Ну, як на мене, то не змінився. Змінилася риторика. Тобто риторика миролюбця, який планує закінчити швидко війну з Путіним через досягнення якогось там розумного компромісу. Ця риторика змінилася на риторику войовничого патріота, який готовий воювати до останньої краплі, який не погодиться на жодні компроміси, який хоче повернути всю українську територію і так далі, і тому подібне. Воно сьогодні, даруйте мені, ліпше продається суспільству. На цьому робиться прекрасний імідж, і в тому числі міжнародний. І говоряться ті слова, от, які потрібні для іміджу, але я не відчув, ну, краплі навіть каяття за той, страшенну шкоду, яку він завдав саме своєю сліпотою, саме неготовністю передивитися, навіть під впливом найсерйозніших фактів, переглянути свою концепцію, що з Путіним може домовитися. Пане Карле, ну ми знаємо, що Зеленському аплодували, стоячи, не тільки дивлячись звернення новорічне, але і в конгресах, і всіх парламентах, де він тільки не виступав протягом цього року. Його промови завжди дуже потужні, викликають багато емоцій в світі, але ми ж знаємо, що промови йому пишуть спічрайтери, і тут дійсно потрібно віддати належне, вони написані на дуже високому рівні, і своєю чергою ми ж пам'ятаємо, що Володимир Зеленський актор досить талановитий, і він вміє ще й емоційно правильно подати цей текст. І тут такий симбіоз таланту, який ці тексти пише, і таланту, який, скажімо так, відтворює так ці тексти. І тут питання полягає в тому, чи от дійсно Володимир Зеленський, він відчуває те, що він говорить і робить, чи він просто по звичці грає, дуже чудово грає роль, яка зараз потрібна суспільству, яка подобається. І відповідно так само, на вашу думку, пане Карле, хто приймає основні рішення на Банковій, в кабінеті президента? Адже от ми читаємо, що дуже велике повноваження має Єрмак, і взагалі там аналітики проаналізували, що його повноваження перевищили повноваження будь-якого іншого керівника Офісу Президента за всю історію років незалежності, то на вашу думку, чи це пов'язано з тим, що Зеленський дійсно зайнятий особисто війною, чи з чим саме? Тобто, чи дійсно президент Зеленський зараз в нас ухвалює всі рішення, чи він просто дуже вдало ретранслює волю і почуття всього українського народу? Ви просто поставили дуже багато питань, я не знаю, на котре з них відповідати. Ну, дивіться, щодо міжнародного іміджу і оплесків Зеленському в Конгресі Сполучених Штатів чи в інших парламентах. Ну, просто уявіть собі ситуацію, як можна інакше ретранслювати волю свого народу і підтримувати Україну, якщо би хтось почав робити зауваження, що так, ми український народ підтримуємо, але в нього там президент, з президентом ми не погоджуємося, чи ми йому не довіряємо. Ну ви ж розумієте, народи Заходу, вони всі сьогодні платять досить серйозні кошти, це відбувається на гаманцях більшості населення, через санкції, які Захід ввів проти Росії. Санкції, які викликали дуже серйозне здорожчання енергоносіїв, а відтак вся економіка зайшла в стагнацію, і це дуже серйозний процес. Це відбилося дуже серйозно на гаманцях рядових громадян, зокрема в Європі, не тільки в Європі. Ну от я вам можу сказати, що мій знайомий в Нідерландах, його
середній чек за комунальні послуги, у них там круглий рік платять одну і ту саму суму, то раніше він був 500 доларів або 500 євро, а зараз 2000. Тобто це дуже серйозне здорожчання. І воно абсолютно зрозуміло. Якщо колись 400 доларів, 300, 400 до 500 доларів коштувало 1000 кубометрів газу, а зараз ми мали ситуацію, коли воно доходило до 2500, то, звичайно, це не могло не відбитися на вартості обігріву, самого газу і так далі, і тому подібне. Тобто люди там за це платять, і їм це неприємно. Вони ж то, на них Путін не нападав. Вони платять за це тому, що їхні уряди, дякую дуже тим урядам, ввели добровільно санкції проти Росії. І вмовити цим урядам своїх громадян підтримувати цю політику, яка відбивається на їх кишені, досить складно. І це дуже складно поєднувати з тим, що вони почнуть зараз Зеленського критикувати за те, що він згортає демократію в Україні, або що він не готувався до війни і так далі, і тому подібне. Тому, звичайно, що вони всі йому аплодують і дають йому максимальну підтримку, бо інакше вони не зможуть нас підтримувати як країну. І це треба просто дуже чітко розуміти. Тепер друге питання відносно того, хто приймає остаточні рішення на Банковій. Особисто я, як і раніше, впевнений, що остаточні рішення, поза всяким сумнівом, приймає Зеленський, а не хтось інший. Те, що Єрмак, як дуже впливова людина, очевидно, ліпше освічена і, очевидно, більш розумна, ніж Зеленський, не може в певних питаннях маніпулювати, в мене немає сумніву. Але те, що Єрмак, це з інсайду я вам кажу, це без жартів, те, що Єрмак ніколи не сперечається з Зеленським, ніколи не йде проти його волі, це факт, який мені підтвердили не одна, і не дві, і не три людини, які бували в тих кабінетах, і бували на тих нарадах, і так далі, і тому подібне. Так, Єрмак, судячи з усього, він має абсолютно небачені повноваження, але це не означає, що він може йти проти волі Зеленського або нав'язувати йому свою волю. Маніпулювати так. Розуміло, дякую, пане Карле. Але от ви зачепили питання з приводу європейців, так, які платять своїми коштами за цю війну. Але, вірно, я повністю погоджуюся з нашим президентом, коли він виступав в Конгресі, він сказав, що це не благодійність, а це інвестиція в їхню безпеку. Особливо, якщо ми говоримо про країни Балтії і про країни Польщі, де вже нависає досить реальна загроза, то невже самі європейці не розуміють того, що це війна не Росії з Україною, це війна тоталітаризму із демократією. Просто так сталося, що вона на нашій території ведеться, і ми платимо своїми життями, а вони, ну вже, вибачайте, мусять платити коштами. Ви знаєте, те, що ви говорите, може бути правдою, а може не бути правдою. Ми поки що не маємо прецедентів, ані Радянський Союз, ані сучасна Росія не наважувалися воювати з країнами НАТО. Жодного разу. І це треба просто пам'ятати. Тобто, можливо, те, що твердить президент Зеленський, і щойно ретранслювали, можливо, це правда, а можливо, це просто художній образ. Ми, безумовно, для того, щоб добиватися більш високої підтримки нас за кордоном, повинні це повторювати, але для себе в глибині серця ми повинні розуміти. Якби ми були в НАТО, ніхто би до нас не наблизився. І, до речі, коли ми про це говоримо, ми говоримо, що наша єдина гарантія – вступ в НАТО. Тобто ми розуміємо, що з НАТО, як би він не ненавидів Україну, він бавитися не буде. А от і тому можна сказати, що очевидно, і до Польщі він навряд чи аж так сміливо би наблизився, можливо, провокації і так далі, але він би швидше за все на прямий конфлікт з країною НАТО не пішов. Тим паче, що Сполучені Штати запевняють, і це очевидно, що п'яту статтю статуту НАТО вони обов'язково застосують. А ви ж бачите, що Путін, який би він там не був, як би він не помилявся, зокрема, в оцінках можливостей України і так далі, але певна реальність в діях його радників, його військових аналітиків є. Вони розуміють, наскільки НАТО сьогодні ліпше озброєне і наскільки на більш високому рівні стоїть. Відтак
Просто зрозумієте, навіть ми, навіть відносно застарілою натівською зброєю, даємо росіянам ще того про Чухана. А якби в хід пішла сучасна натівська зброя, то їх би просто роздерли на шматки. Так що насправді Путін проти НАТО не піде. І це, до речі, для нас з вами урок, де ми маємо бути. Пане Карле, якраз поговорити хочеться ще про метаморфози українського суспільства. Ну тут, принаймні, у нас на заході України дійсно за НАТО, мабуть, всі діти з першого класу були протягом останніх 30 років. Ну, от я про себе пам'ятаю, що я завжди хотів, щоб наша країна приєдналася до НАТО, але знаємо, що суспільство у нас зовсім було не таке, яке голосувало або за Януковича, або за Кучму свого часу, або за ОПЗЖ. На вашу думку, ця війна, чи дійсно вона остаточно змінила наш напрямок, наш рух, наше ставлення і до НАТО, і до європейських цінностей, до Європи, і так само змінила ставлення до ерефії? Ви знаєте, я слово «остаточно» взагалі намагаюся вже не вживати. Я вже пережив остаточно після Майдану таку ніби зміну в ментальності народу, коли підтримували саме постмайданівську владу, підтримали партії, які гарно себе показали саме на Майдані і в відстоюванні незалежності України і так далі. Я вже вважав, що це остаточно і це ніколи не зміниться. Як бачите, пройшло не так багато років, прийшло 19-й рік, прекраснішим способом більшість населення обрала собі верховним головнокомандувачем людину, котра тричі чи чотири рази, я вже не пам'ятаю, тікала від призову в армію і вихвалялася цим. Воно ж є навіть в мережі, як вони сидять і коментують, і сміються з поїздки, яку Зеленський отримав. І байки про те, що війна триває, бо вона вигідна українській владі, я також не забув. Тому я про слово «остаточно» говорити не хотів би. Але те, що ми спостерігаємо принаймні сьогодні, справді є зміна. Є зміна дуже серйозна, вона є в ставленні до ЄС і НАТО, в ставленні до територіального компромісу з Росією. Я думаю, що і навіть і ставлення до тої ж ОПЗЖ і інших таких пострагітських партій, котрі дуже і дуже вольготно себе почували на Східній Україні, на даний момент це все досить серйозно змінилося, можливо, не на 100%, але на 80%, щоб теж чимало. Так що, в принципі, тенденції з цієї точки зору є дуже, з моєї, ну, як на мій погляд, дуже позитивними. Ви знаєте, це ж, і тут є ще одна річ, котру, ну, я не знаю, наскільки суспільство вже усвідомило або ні, але раніше саме поставлення до Росії в нас був водорозділ між Сходом і Заходом. Це справжній був водорозділ. Тобто одні вважали, що це ворог і споконвічний, і з ним треба боротися, і від нього треба якнайдалі відділятися і так далі. А інші вважали, що це браття, з ним треба дружити, і взагалі їхні до нас претензії мають якусь серйозну основу і мають якесь раціональне обґрунтування. Сьогодні такого питання вже практично не існує, і це приємна річ. Я сподіваюся, що воно так залишиться і коли закінчиться війна. Ось такий суспільний сув, щоб дійсно, наприклад, на наступних виборах у нас не було якогось електорального шоку, особливо після того, як дійсно були деокуповані, наприклад, Крим чи Донбас. Абсолютно вірно. А яким чином це можна? Хоча, знаєте, деокуповані Крим чи Донбас, дай Бог, щоб вони були деокуповані, звичайно, найближчим часом. Але я думаю, що там треба буде вживати інші заходи, в тому числі обмеження активного виборчого права для людей, які були в окупації, співробітничали і так далі, і тому подібне. Я би тут сильно не квапився давати їм можливість обирати знову таки своїх бандитів або проросійські сили, або взагалі маріонеток московських. Тому тут ще доведеться дуже добре подумати, як нам їх реінтегрувати. Пане Карле, дійсно, ви сказали про обмеження прав, це якби такий інститут негромадянства, так, як є в країнах Балтії. Ми часто також нашим різним гостям, юристам і експертам ставимо це ж питання, чи можливо в Україні щось подібне запровадити для цих, скажімо так, наших співгромадян, які на окупованих територіях і підтримують ту владу чи Росію.
І більшість переконує, що це неможливо в Україні зробити, тому що там треба міняти конституцію, це обмежує права, в нас не та історія, як в країнах Балтії. А чи, на вашу думку, дійсно це неможливо? Чи все ж таки ми мусимо це зробити, тому що це питання нашої національної безпеки? Дивіться, я в це не вірю, принаймні в такій формі, як ви кажете, тобто суто як калька з балтійського досвіду, вже тому, що люди, які мають вже громадянство, їх просто так його не позбавити, тому і на основі формальної ознаки був в окупації, не був в окупації, це знаєте, такий правовий нонсенс, правовий безпреділ, правова невизначеність. Ні, це очевидно зробити неможливо. А що можливо? Прийняти спеціальний закон. Так, це може бути якась навіть зміна до конституції або що, або перехідні положення, тимчасово обмежити активне виборче право, тобто право обирати. А можливо і обиратися, можливо і пасивне. Тобто, очевидно, ці речі доведеться обмежити. Я сподіваюся, хоча це знову ж таки потребує внесення змін в Конституцію. І це, як завжди, у нас це непростий процес, але він є реальний. Я думаю, що якраз це та ситуація там, де і Захід не буде проти, навіть при всій їхній любові і повазі до прав людини і так далі. Але всі вже сьогодні переконалися, наскільки російська пропаганда є буквально нищівною для мізків людей, і що зробили вже з нашими людьми. Вони і раніше не були аж такими демократами і лібералами. А після того, як побували в окупації ще й роки, ще від 2014 року, то звичайно сьогодні вони зомбовані практично так само, як і росіяни, враховуючи, що в них ледве не все чоловіче населення було мобілізоване на війну, то звичайно, що і сім'ї відповідно відчувають, самі розумієте, що то звичайно, що їм сьогодні дозволяти обирати навіть місцеві органи влади не абсолютно нереально, і це буде мати для країни дуже сумні наслідки. Ну, як ми можемо повернути ці території? Адже від військових чуємо, що там на Херсонщині наших зустрічають дійсно з прапорами, з хлібом і сіллю, вони чекають визволення, а на тих територіях нас, очевидно, вже не чекає це зазомбоване населення. Тож, на вашу думку, це швидше буде дипломатичний шлях? Ні, дивіться, по-перше, ніхто насправді не знає, скільки з людей, які там живуть, готові нас підтримати. І я думаю, що і в Херсоні ми з вами не мали 100%. Там чимала частина, там, де я думаю, що 1100 могли переміститися з московитами туди за Дніпро вже або і в Росії. Так що ми з вами відсотків цих не маємо. Ну, безумовно, я погоджуюся, що відсоток людей проукраїнських на півдні можливо. Вищі, аніж в територіях, на територіях, котрі були окуповані в 2014 році. Але це принципово нічого не міняє. До речі, для військових це також нічого не міняє. Те, що вони нас не підтримують морально або активно не підтримують, це не означає, що вони будуть з нами боротися. Тобто вони раніше були пасивні і зараз пасивні. Тобто переможемо військовим шляхом, вони це приймуть, вони люблять сильну руку і люблять переможців. Так що не в цьому питання. Яким шляхом це буде відбуватися, насправді залежить не від того, як до нас ставиться населення. Це залежить від того, наскільки ми будемо готові заплатити цю страшну ціну. Якщо московити почнуть дуже серйозно там ставитися до оборони, якщо виявиться, що ми за те, щоб відвоювати ці території, повинні покласти там, не знаю, десятки, сотні тисяч наших людей, то дійсно постане питання, чи ми готові цю ціну платити. І це вирішувати українському суспільству, а не комусь іншому. Пане Карле, ще цікаво почути вашу думку, наскільки наші західні партнери, і, зокрема, наші європейські партнери, будуть впливати нас, взагалі, надалі на нашу політику, і, зокрема, якщо говорити про євроінтеграцію, на вашу думку, чи є зараз якісь ризики нашому шляху приєднання до ЄС, чи ми взагалі ще не зійшли з нього? Дивіться, ризики існують, але безумовно, ми багато вже зробили такого, що навряд чи може сподобатися нашим європейським партнерам.
Ну, зокрема, там і той самий закон про, про Конституційний суд, і інші речі, які ми собі дозволяємо, які, до речі, які узурпація медійного простору в Україні. Є чимало речей, які влада собі дозволяє робити, на жаль, без того, щоб оглядатися взагалі на думку західних партнерів. Чи буде це перепоною для нашого вступу в ЄС? Ну, можливо, не для вступу, але те, що воно може загальмувати цей шлях і зробити його довшим, я думаю, що цілком так. Тим паче, що партнери не схочуть давати, якщо ми будемо відхилятися від демократичного шляху розвитку, вони не схочуть давати нам владі такі нагороди, як вступ в ЄС. Та і, крім того, не дуже схочуть віддавати такі важелі впливу серйозні. Тому я думаю, що щойно про це зайде мова серйозно, то вони будуть тиснути серйозно, в тому числі і через фінансові фактори, для того, щоб ми повернулися все ж таки на магістральний шлях розвитку, тобто як країна демократична і сучасна і так далі, а не якісь щось подібне до Білорусі чи Росії. Але вже бачимо тиски, зокрема, з боку Польщі щодо нашої національної історії. Як ви сприймаєте ось цю ситуацію щодо вимог прибрати Бандеру? Я сприймаю спокійно. Сприймаю спокійно. Тобто для них це болюче питання, про це треба говорити. Я б хотів максимально деполітизувати це питання. Я б хотів, щоб воно перейшло в площину, як, в принципі, ми вже намагалися зробити співробітництва наших істориків і пошуку взаємоприйнятних способів трактування історії для того, щоб не зачіпати болючі місця в пам'яті один одного і не гвалтувати один одного, хто більш прийнятний або менш прийнятний. Треба виходити на просто на взаємопомоги. Розумієте, ми з поляками зрештою з одного тіста. Ми люди, які в принципі мислять схоже. В нас однакова, на відміну від, від росіян, в нас з поляками однакова система пріоритетів. Значить, ми можемо з ними знайти якусь спільну мову, і в тому числі в трактуванні певних персон з національної історії кожного із наших народів. Цікаво почути вашу думку про те, чи задумалося, яким ви бачите 2023 рік, чого нам від нього варто очікувати? Я, ну, мій прогноз наступний. В кінці весни, очевидно, ми будемо узгоджувати, якщо не буде якогось докорінного перелому у війні, дуже серйозного якогось наступу, там захоплення дуже великих, повернення дуже великих територій наших, то в кінці весни, а може навіть всередині весни, нам доведеться подати, це мій інсайт з останньої поїздки президента Зеленського до Сполучених Штатів, нам доведеться подати президенту Байдену і європейським партнерам свій мирний план закінчення війни. Після цього, очевидно, він буде узгоджуватися певний період, після того почнуться, очевидно, переговори з росіянами. І думаю, що влітку до кінця літа, перед осінню, цей процес завершиться, після чого влада оголосить дочасні вибори. Це мій такий прогнозний рік. Він не аж дуже такий оптимістичний, але він мені виглядає досить реалістично. Ще раз кажу, все це за умови, якщо нам не вдасться дуже сильно просунутися по деокупації території. Якщо вдасться, то я думаю, що нам дадуть ще час звільнити територію максимально і дійти до кордонів 91-го року. Я кажу, якщо не вдасться, доведеться домовлятися, на яких умовах, інша справа, що ми віддамо, а що отримаємо, це вже буде предметом переговорів, і теж багато дуже впливатиме ситуація на фронті. І я єдине сподіваюся, що коли вони почнуться перемовини, що ці перемовини не почнуться з припинення вогню. Тобто давати Путіну просто так відпочивати, коли зрештою ситуація позитивна на нашому боці, я б дуже не хотів.
за ці слова, за ці коментарі і прогнози. Отже, Карл Волох, політаналітик, блогер, бізнесмен, був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Карле, тримаємося. Дякую, до побачення. До побачення.